пропала частина сюжету про студентів, то можу зробити другий дубль. Хоча все попереднє, просто знімала з першого. Так що батьки. Хай! Батьки дітей, які навчаються на стаціонарній формі в наших вузах і вузах Європи, цікавтесь цією програмою студентською. Це праця і відпочинок. Хоча відпочинком абсолютним назвати важко, тому що однієї роботи, яку пропонує компанія, буде мало. Треба буде мати другу роботу, за що подорожувати. Роботи тут буде багато, аби ви переробили. Не пошкодуйте вкласти кошти. Діти відроблять. Ну, хіба що ваша дитина якась там принцеса, білоручка чи принц. Але це вже її проблеми. Того, що, наприклад, можна 5 днів працювати, мати потім 2 дні відпочинку і кудись поїхати, подивитись країну. Можна в кінці це зробити своєї подорожі. Зазвичай дехто так і робить. 3 місяці тяжко працює. На останній тиждень-два купують квитки. Летять на протилежну частину країни. Але будьте готові до можливих неприємностей в плані, що останніх 2 роки студентів з України, з українських вузів, тут вже не було. Їм давали візи при умові, якщо вони будуть працювати в віддалених штатах Дакота, Монтана. Ну, але все одно можна пробувати. Більше шансів тих наших українців, які навчаються в польських вузах. Тому що от в цьому готелі працюють українці по програмі, які прибули, навчаючись в Любліні, Варшаві, Кракові. І вже деякі приїжджають третій раз. Четвертий раз вже приїжджають студенти молдавани, які навчаються в Румунії. Тобто румунам набагато простіше, краще видають візи. А українцям ще щось не довіряють. Румуни працюють також дуже тяжко. Хлопці взагалі без вихідних заробляють, можливо, за цей сезон 6-8, а дехто 10 тисяч. Приїздять додому, купують квартиру або автомобіль. Потім знову повертаються сюди. У нас трошки можливості інші. Але Румунія не так давно в Євросоюзі, може, в нас щось зміниться. Зараз просто вийшла на гарне місце, з гарним газоном трошки. Просто зніму. Це вже йде берегова лінія. Зараз прийду вздовж улюбленого місця на набережні. Хай їдуть діти, хай пробують. В крайньому випадку, якщо вони не отримують візи, вони можуть другий раз ще пробувати подавати документи, третій раз. Тому що це великий досвід в плані вивчення мови, в плані комунікації і в плані перебування
в іншому середовищі. Де чужі люди вітаються з тобою весь час, бажають гарного дня, питають, як твої справи. Хоча і стандартна фраза, відповідаєш просто, мої справи добрі, а ваші як? І ці наші нюанси, коли ми зустрічаємо кого знайомого і питаємо, як твої справи. А він починає розказувати про свої біди. Немає тут такого. Твої біди, твої проблеми. Ти зі своїми бідами можеш поділитися з якимись найближчими людьми. А сторонній людині розкажуть, що в тебе невістка не така, чи ще там щось, чи в тебе холодець не получився, чи в тебе свекруха погана, або чоловік п'яниця. Це абсолютно нікого не цікавить. Ти сам хазяїн свого життя. Хочеш міняти щось? Міняй. Влаштовує тебе ця ситуація в житті, значить, влаштовує. Ось так. Ну, вже зараз перехожих стає багато, трошки. Ось мені буде некомфортно розмовляти. Ну, основне таке, що на цю хвилину думала сказати, я сказала. Час для роздумів. Зараз поверну сторону пляжу. Сьогодні буде спекотний день, на пляжі довго не вийде побути. Але нічого, враховуючи, що через день я відлітаю, треба подивитися і на пляж. Все забуваю кинути копієчку в океан. Ну, будемо вважати, що в мене є такі забобонні. Можливо, колись повернемося в океан. Це місто. Дуже гарне. Найкраще, мабуть, з маленьких містечок. Найкраще.